Вже місяць Миколі заважає неприємний запах, та існують проблеми з каналізацією в домі. Я ж кажу, запах от це от. Я ж кажу, запах цей транспорт, а ті люди, у яких вікна сюди виходять, це ж постійний пил, постійний шум. Тобто раніше люди могли спати з відкритими вікнами, зараз доводиться зачиняти у будь-якому випадку. Також люди скаржаться, що тепер через їх вулицю їздять великогабаритні вантажні автомобілі. На цій вулиці, на нашій. По цій вулиці, по нашій, вони пустили фури. Вони перекрили ось тут рух та пустили по нашій вулиці. Коли фури їдуть, уявляєте собі, що таке фура і скільки вона важить. Вони одна за іншою. Зараз аварія на перетині вулиць Кузнецька та Суднобудівельників майже ліквідована. Ведуться завершальні ремонтні роботи. Втім, залишається багато проблемних ділянок. Загалом місту треба відремонтувати 33 кілометри каналізаційних мереж та 93 кілометри водогонів. Вони знаходяться в аварійному стані. Мережі міста Миколаєва прокладені в 60-х, 70-х, 80-х роках минулого століття. Свій ресурс вони вже вичерпали. І на сьогодні ми вже маємо те, що вони руйнуються, і їх відновлення потребує негайних дій, які вже потрібно фінансувати сьогодні. 3 мільярди 26 мільйонів гривень загалом необхідно Миколаївводоканалу, аби провести капітальний ремонт всіх проблемних ділянок. Поки підприємству можуть виділити кілька мільйонів на термінові роботи. Але коли це станеться – невідомо. На даний час вирішується питання щодо обсягу цього фінансування, можливого в цьому році, і порядку перерахунку на перерахунку коштів Миколаївводоканалу для того, щоб вони могли провести аварійні роботи. І поки гроші з бюджету не надійшли, водоканал ліквідує аварії власним коштом. Наталя Забазнова, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини.